Батько трьох дітей, житель села Широке Васильівського району Запорізької області, вже протягом 2 років не може отримати земельну ділянку в користування. Чоловік – учасник бойових дій у зоні проведення АТО. Більше 4 років служив у полку «Азов». 22 августа 2018 року я, як учасник бойових дій, будучи тоді ще на службі, подав заяву до Підільницької сільради про виділення мені земельної ділянки як учаснику бойових дій. От. Ну, на що, коротше, якби не отримав нормальної відповіді. Вони мотивували, що в 2000 році там наділялась вам земельна ділянка, там 1,5 гектара. Після того, як Підгірненська сільська рада відмовила чоловікові у наданні земельної ділянки, він звернувся до Запорізького окружного адміністративного суду. Там прийняли рішення визнати протиправною бездіяльність відповідача Підгірненської сільської ради в частині нерозгляду заяви від 22 травня 2018 року. Також суд зобов'язав сільраду розглянути заяву позивача Василя Біди. Там не одне засідання було, було кілька засідань. Останнє рішення адміністративного суду було винесено, щоб вони розглянули мою заяву і коротше, наділили землю. Навіть оці всі час є рішення суду, вони мене навіть не поставили навіть до розгляду, щоб розглянути мою земельну. Я постійно приходив на земельні комісії, на сесії. Чоловік показав кореспондентам Суспільного бажану земельну ділянку. 3 лютого відбулося засідання земельної комісії Підгірненської сільської ради, до порядку денного якої мало бути внесене питання Василя Біди. Підтримати чоловіка приїхали понад 15 побратимів. Поки очікували на початок засідання комісії, між ветераном та його односельчанкою в коридорі виникла розмова. У мене там проживали батьки, брати, я виросла на цій ділянці. Ми обробляємо цей кусок землі, там 45 сотих. Соток, де я проживаю, я сама мешканка Широкого. Проживала на Чапаєва 23. А він мій сусід, він атошник. І вирішив забрати батьківську у мене ділянку. Він хоче забрати, бо йому хочеться рядом біля хати, щоб було в нього те. От ніхто не те, я був в АТО, мені полагається і все. А звідки у вас інформація, що він саме вашу ділянку хоче? Ну, він мені показував тут в сільський совет, він прийшов, намалював план сам, що він хоче лічно забрати. І це вже 2 роки ми воюємо. І це ділянка ваші власності? Ну, батьківська, війшло по завіщанню, мені осталося від батьків. Вже на засіданні земельної комісії представники громадськості та чиновники висловили своє бачення ситуації. Питання щодо можливості надання земельної ділянки Василю Біді розглянуть на наступному засіданні земельної комісії Підгірненської сільради. Його дату повідомлять додатково. Про це кореспондентам Суспільного повідомила начальниця земельного відділу комунальної власності та природокористування Підгірненської сільської ради Яна Куріпка. Як тільки виникла ця ситуація, я виїжджала на місто, розмовляла з Василем Васильовичем, але він розмовляв чуть-чуть за іншу ділянку. Потім почали піднімати документи, вияснилося, що у Василя Васильовича було надано йому 2 рішення Широківської сільської ради за одним цільовим призначенням, так як у нас по закону приватизація тільки за одним цільовим призначенням, одне рішення може бути. У нього вже їх 2. І також він користується ще 1,5 гектара, які числяться в господарській книзі, сплачує за них земельний податок. Ну, користування у нього документів немає. Він написав і намалював на схемі свою земельну ділянку, посередині якої йде полоса, державний акт є в цієї людини, але відомості не внесені до державного земельного кадастру. Тобто нема кадастрового номеру. І по причині цього він написав на приватизовану, ну, на частину приватизованої земельної ділянки. Голова Запорізької міської організації ветеранів АТО Михайло Пирог прийняте земельною комісією рішення вважає вірним. Прийняте рішення на сьогоднішній день я вважаю виваженим і вірним. Тому що ситуація спірна, треба докласти зусиль розібратися таким чином, щоб і атошні, права атошника були захищені так, як вони потребують захисту, а також і права взагалі громадян України також були не з якого боку не порушені. На засіданні комісії була присутня і дружина військовослужбовця Тетяна Гречихіна, яка також має проблеми з отриманням земельної ділянки. З 2017 року жінка подала вже понад 5 заяв на отримання ділянки. Всі безрезультатно. Ми переселенці з Донецької області. Тут ми проживаємо з 2014 року. Чоловік знаходиться в АТО вже 5 років, як і другим
учасникам АТО йому положено на землю, подавали ми документи, і везде ми отримуємо відказ. Тут вже нам якби давали обіцянки, але ось четверте засідання, ми пройшли, отримуємо черговий відказ. За нормами Земельного кодексу України громадянин може безоплатно отримати земельну ділянку з одним цільовим призначенням лише один раз, каже юрист Максим Бабак. Якщо брати до уваги статтю 118 Земельного кодексу України, то зазначено, що особа, учасник антитерористичної операції або операції об'єднаних сил, має відповідні документи, посвідчення, наказ, що він був учасником бойових дій, він має право на отримання землі у власність безоплатно. Беручи до уваги статтю 122, то визначено певні норми, які учасник АТО або операції об'єднаних сил може отримати. Наприклад, для ведення садівництва – це не більше 0,12 гектарів. Для ведення особистого селянського господарства – не більше 2 гектарів. Для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель або інших споруд – не більше 25 га. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.